344 переможця конкурсу співфінансування ОСББ розділять 38 мільйонів гривень з бюджету Дніпра. Це на 10 мільйонів більше, ніж виділили минулого року. Більшість людей проводять роботи з енергоефективності, теплоізоляція мереж, встановлення вікон і дверей тощо. За 18 рік створили 108 нових об'єднань, наразі їх більше тисячі. Нагадаємо, ОСББ може подати на конкурс одну заявку за умови власної фінансової участі мінімум у 20% від вартості робіт. Програма співфінансування може виділити до 200 тисяч гривень на поточні або 1,5 мільйона на капітальні ремонти. Документи приймають до 30 листопада цього року, що передує реалізації. Перевірити інформацію щодо етапу проходження заявки та переможців можна на сайті простору самоврядування. За минулий рік ми домоглися ефективності бюджетного фінансування, і у нас всього менше 2%, це 1,5% приблизно коштів, які не змогли реалізуватися через ряд об'єктивних причин. У нас є позитивна тенденція до збільшення об'єднань в місті, до збільшення обсягів фінансування і до ефективності реалізації.